Ladies and gentlemen, пані і панове, очевидно, це один з тих нечастих випадків, коли дійсно можна сказати, що наступний мій гість не потребує представлення особливого. Я вас також впізнав одразу. Доброго дня, Фарид. Доброго дня, аудиторія. Дуже приємно, дякую за запрошення. Thank you so much for doing this, Mr. President. Дуже дякую, що приєдналися, пане президент. Ми знаємо. Appreciate you taking time out of your schedule. Час. We've known each other for a while, and so ми вже якийсь час знаємо один одного, і я хотів би започати із дуже відверто запитання, яке, думаю, у кожного в голові. Контрнаступ в Україні, судячи з усього, йде повільніше. І він стикається з більшою кількістю проблем, ніж передбачалося. Могли б ви з вашої точки зору сказати, чому ці складнощі трапляються, і що вам потрібно, щоб їх подолати? Дуже дякую за запитання. Питання дійсно дуже актуальне. Я хотів би звернути вашу увагу, як змінюється риторика в світі. Я дуже радий цій риториці. Ми обговорюємо сьогодні контрнаступ України. Україна не відступає, а Україна крок за кроком деокуповує свої території. Це дуже важливо. Був успіх восени минулого року. У нас наші військові провели потужно позитивну операцію, а потім почали готуватися і комплектувати бригади. І дійсно час впливає, і за цей час ми дуже розраховували, що почнемо контрнаступальні дії. Я думаю, ви це бачили і в пресі, в медіа, серед експертів обговорювалось. Ми думали, ми почнемо навесні. Навесні це було неможливо, тому що не вистачало, чесно, амуніції, відповідних снарядів, відповідної зброї у комплектованості і тренувальності наших бригад на цій новій зброї, тому що зброя іншого зразку і тренування. Тренувальні місії проходили за кордоном України, але тим не менш ми розпочали, і це дуже важливо. Через те, що розпочали трішки пізніше, можна сказати, і це буде абсолютно правда, яку зараз всі експерти усвідомлюють, що часу для Росії, для того, щоб замінувати вщент нашу землю і побудувати кілька ліній оборони, часу було більше, ніж навіть чим потрібно, і тому лінії оборони, вони побудували їх більше. І дійсно дуже сильно, сильно замінували поля. Тому уповільнення був початок контрнаступальних дій. Ми не хотіли втратити наших людей, і військові не хотіли втрачати і техніку, і зрозуміло, дуже обережно підходили до наступальних дій. Тим не менш, на сьогодні, я думаю, що ми наближаємось до моменту, коли відповідні дії можуть стати трішки швидше, тому що проходимо деякі рубежі замінованості, розміновуємо, і тут я також хочу звернути увагу, не жалітися, а звернути увагу на те, що дійсно не вистачало відповідної техніки розмінування. На сьогодні партнери допомагають. Я хочу подякувати всім партнерам, президенту Байдену, Конгресу, Сполученим Штатам Америки, партнерам в Європі. Завдяки їм і міцності наших людей взагалі цей контрнаступ почався і є на сьогодні можливим. Тому я розумію, що завжди хочеться позитиву і перемогу швидше, і нам цього хочеться, але перемога якою вартістю? Тому не кидаємо людей на міни і під танки, а будуємо плани контрнаступу згідно планів наших аналітиків військових і розвідки. І вже кілька населених пунктів деокуповано. Ну, вірю в нашу перемогу. По-іншому ніяк. Коли ми дивилися рух України, ми бачили, що ви багато дронів використовували, більшість із них, і це, власне, їхня природа, вони втрачаються. Кажуть, що ви близько 10 тисяч дронів на місяць втрачаєте. Чи у вас є досить можливостей поповнювати це, чи збільшувати
надходження, щоб використовувати на полі бою. Якщо чесно, ми не вирішили деякі питання щодо відповідних, скажімо так, дефіцитних і кричущих видів зброї. Все ж таки я б звернув би увагу на далекобійну зброю, далекобійну артилерію. Це дуже важливо. Не хочеться, коли на полі бою проти Росії за свою землю головна наша перевага, наша мотивація. Все ж таки хотілося б, щоб ми були в артилерії як мінімум однакові, бажано, щоб були кращі, і тому дійсно зразки західної зброї або зброї натівського зразку, вони кращі, але їх у нас менше. І тут, коли у тебе менше, у тебе повинна бути хоча б баланс далекобійності. Цього нам дійсно не вистачає. Ви знаєте, з кількома С-300 постійно нас бомбить Росія, і не тільки військових, це питання не тільки контрнаступу, тут питання витримки нашої громадськості, наших людей, суспільства. Це дуже важливо. Вони працюють, вони сплачують податки, і ці податки йдуть на заробітні плати військовим. Тому міцність потрібна і захист всім. А тут ви знаєте, що цивільне населення щоденно атакується дронами, шахідами і іншими видами дронів. В більшості своїх це дрони камікадзе, шахіди і інші назви цих дронів, які бомблять нас, енергетику, інфраструктуру, шкільну інфраструктуру, шкільну мережу, освітню. І це дуже, дуже непросто. Тому я б звернув увагу на далекобійну зброю. Ще раз ми підкреслюємо це питання довгий час. Будемо вірити, надіятись і дякувати, якщо Сполучені Штати вирішуть це питання, і на сьогодні це факт, що це залежить від лідера оборонної допомоги від Сполучених Штатів Америки. І також треба звернути увагу на переваги в повітрі. Тут треба визнати, що у Росії дійсно переважає нас у повітрі, нам не вистачає сучасних літаків, і я говорю як про якість, так і про кількість. І ми дуже вдячні, що світ почав і розблокував питання тренувальних місій, ми в серпні їх почнемо, але дуже важливо, щоб окрім тренування була сьогодні вже впевненість, що ми отримуємо ці літаки в відповідній кількості. Президент Зеленський, пане президенте, мене цікавить, що ви могли нам розповісти про те, що відбувається у російській армії. Ми бачимо те, що відбувається в Росії останні тижні. Чи ви помітили відсутність вагнерівців на полі бою вже? Чи вони повернулися, чи є якісь зміни у моралі росіян? Чи почали ви помічати якісь зміни в російській армії внаслідок спроби заколоту Пригожина? Розуміти, що відбувається з міцністю російської армії або з їх демотивованості, якщо ми подивимося з вами на суспільство Російської Федерації. Те, що відбувається у них в суспільстві, те саме приблизно відбувається у них і на полі бою. Вони демотивовані. Ви бачили, що Путін втратив ту міцність своєї вертикалі, як би то не було, але він міцно тримав, і пригожинські кроки про це відверто свідчать. Те саме відбувається і в армії. В армії постійні зміни керівництва армії. І це говорить про те, що і змінюються постійні орієнтири у військового, будь-якого звання. Якщо щоденно змінювати командира, зрозуміло, що люди знаходяться, навіть якщо вони вороги, але все одно вони в абстракції і фрустрації. І тому я вважаю, що вся ця розбалансованість викликана тим, що перемог у Росії на полі бою нема. Перемог Росії в економіці для людей, які з цією війною стали ще нижче, тому що падає
російська економіка війни. І тому і люди не багатіють так само, я думаю, демотивовані вони так само. Абсолютно зрозуміло. Але ви знаєте, що іноді у людей, яких немає грошей, у них є головне, є свобода. Тож у Росії і у громадян цієї держави свободи немає. Тому я думаю, що вони максимально демотивовані. Вони не бачать ніяких перемог ніде. В житті цивільному, в військовому плані, навіть ті, хто підтримує політику війни і агресії президента Путіна, я думаю, що вони, ну, знаєте, цей відсоток зменшується. Ми це бачили, ми аналізували аналітику кроків Пригожина, я про це говорив партнерам, ми бачили, як десь 40, може 45% регіонів Російської Федерації, в принципі, підтримували риторику і ті кроки, які Пригожин робив, незважаючи на те, що він був і є представником чи лідером терористів, і тим не менш ви бачите, що навіть в цьому їх суспільство розділилося. Єдності в Росії сьогодні немає, і тому саме сьогодні треба діяти. Світу не можна якраз втратити єдність. Єдність сьогодні – це критерій переможців. І я думаю, що завдяки цієї міцності нам вдасться не втратити увагу світу до українських викликів, потреб, дефіцитів. І ми обов'язково досягнемо своєї цілі, про яку я вже сказав. Наша земля, наші люди, мир і повага до суверенітету України. Кілька днів тому українські сили визнали, що вони завдали удару по Керченському мосту. Чи є це однією з короткострокових ваших цілей повністю той міст зруйнувати? Чи ви вважаєте, що ви зможете повернути увесь Крим в рамках контрнаступальної операції? Ціль – повернути весь Крим, бо це є наша суверенна держава, наша суверенна територія, невід'ємна частина нашої держави. А Кримський мост, на сьогодні ми говоримо не про якийсь просто логістичний шлях, а шлях, який підпитує цю війну і годує амуніцію Кримський півострів, годує щоденно і мілітаризовує Кримський півострів. І тому для нас це зрозумілий ворожий об'єкт, який побудований поза законом і поза поваги до міжнародного права, поза міжнародне право і всі норми, відповідно. І тому для нас зрозуміла ця ціль, і будь-яка ціль, яка несе війну, а не мир, повинна бути нейтралізована. In retaliation, it seems, the Russians... Судячи з усього, росіяни помстилися, вийшовши з зернової угоди, і почали завдавати удари по зернових терміналах Одеси, що ускладнило можливості України продавати свою сільгоспродукцію на світових ринках. Чи є якесь рішення, який спосіб, у який Україна може вивозити своє зерно після того, як Росія вийшла з угоди? По-перше, це помилково порівнювати цю ситуацію. Вони зовсім ніяк не пов'язані. Їх інформаційно об'єднала Російська Федерація. Я поясню. Росія щоденно спочатку підписання цієї угоди, підписання з ООН і Туреччиною, нагадую, ми з ними навіть не вступали ні в які домовленості. Було дві різні угоди паралельні, ви це знаєте, Фарід. Ми – Туреччина, ООН, ООН, Туреччина, Росія. Дві угоди, вони діяли зеркально. Так, але ці дві зустрічі або в домовленості дали можливості, щоб діяв коридор. А ще раз підкреслю, що Росія це робить поза міжнародне право, але тим не менш. І так, спочатку підписання всіх цих угод Росія постійно блокувала цей коридор.
кораблі були у морі і не досягали цілей, і черги були дуже довгі. Були деякі черги, які 2 тижні, 3 тижні стояли по 30 кораблів. І кораблі не могли не заходити в наші порти, не виходити. Росія постійно це робила, уповільнюючи процеси, тим самим роблячи штучний демпінг цін на агропромисловому ринку світу. Ось що робить Росія, так само дзеркально, як вона це робила з енергоресурсами. Тобто тут нічого нового для нас немає. За кілька тижнів до подій, до Криму, Росія постійно говорила, що угода буде діяти до 17 числа, тому що відповідні речі світ, Європа, Захід не виконує, про які вони начебто говорили з Організацією Об'єднаних Націй. А говорили вони про зняття відповідних санкцій. І тому вони таким чином зараз просто викручують руки. Вони хочуть добитися своїх цілей. Цілей пов'язані суто з грошима, суто їх політичної еліти. І все. І потім вони взяли вже ситуацію з Кримським мостом. Вони взяли просто як приклад. Повірте мені, що якщо прослідкувати всі їх навіть публічні меседжі, ви побачите відповідний план, що вони йшли до цієї цілі. Не Кримський мост, так було б ще щось. Вони б завжди знайшли причину, це в їх репертуарі. Тому ми не пов'язуємо ці події. Що стосується нашого коридору, ми шукаємо вихід. Ми звертались до генерального секретаря Антоніо Гутєреша. Я з ним особисто говорив. Я тільки що перед вами, за 10 хвилин до нашої з вами зустрічі, я розмовляв з президентом Ердоганом. Ми говоримо про цю кризу. Ми бачимо якісь шляхи виходу. Якщо вдасться нам, вдасться Ердогану, якщо ООН буде міцніше, ще міцніше, я думаю, що нам все вдасться. У будь-якому випадку нам всім треба не забувати Чорне море, воно море всіх наших держав і людей, воно не належить Російської Федерації. Там є і Україна, присутність Туреччини, Румунія, Болгарія. Ми розмовляємо з усіма країнами Чорноморського узбережжя. У нас з усіма відповідні предметні стосунки, прагматичні і людські, і правові, що дуже важливо. Правові стосунки, окрім Росії. Росія вважає, що Чорне море суто російське. Mr. President, we are out of time, but I want to give one... Пане президенте, часу майже не лишилося, але хочу дати аудиторії шанс привітатися з вами. Христя Фріланд, заступниця прем'єр-міністра Канади, хотів би передати мікрофон Христі, щоб вона привіталася із президентом і, може, навіть якийсь меседж би передала. Пане президенте, ви мене бачите, я зараз рідом. Раді тебе бачити, Христя. Я раді, що ви тут. So let me ask you a question. Хотіла б запитати також вас. Це запитання, яке крутиться у голові кожного тут. Фарід почав з питань занепокоєння, такого, якого всі друзі ваші у світі мають стосовно наступу. Я бачила вас разом з прем'єр-міністром Трюдо у червні, і мене абсолютно заскочила ваша абсолютна впевненість у тому, що Україна зрештою переможе. І я зараз хотіла почути від вас, чому ви настільки переконаний у цьому? І як ви бачите Україну у світі по завершенні війни? Але перш за все, чому ви так переконані? Христя, ми з вами розмовляли і в той момент, коли я сидів ось цій будівлі, і, на жаль, більша частина нашої держави була під загрозою, і багато територій було окуповано, але я тоді був впевнений. I was so sure that we will win. Because it's not, you know, because truth is on our side. Our families
on our side. Because our children, and we love them. It's not because just we have children. No, we have children, we love them, we miss them. So this is the life. So the life is on our side. And I hope, and I think, and I hope that God is on our side. We are different people, you know, absolutely, but we live in one Ukraine, and I'm sure that the world with its unity is also on our side. That's why I'm sure that we will win. Mr. President, thank you. Thank you so much. Goodbye, President. Yes, good luck. Bye.